Картка чернівчанина має, скажімо так, є багатофункціональною, і вона буде реалізовуватися не тільки в торгівельній мережі, але й в інших сферах діяльності міста, зокрема в медицині. На сесії міської ради було виділено певну суму коштів для того, щоб здійснювати електронну реєстрацію в поліклініках міста і використовувати картку чернівчанина як ідентифікатор особи, на яку буде накопичуватися інформація про пацієнта, аналізи і різна діагностика. І це буде, скажімо так, доволі зручно як і для пацієнта, так і для лікарів. Так само на сьогоднішній день Міністерство соціальної політики України спільно з Асоціацією міст України та Асоціацією перевізників України працюють над підготовкою проєкту щодо монетизації пільг на проїзд. І в планах уряду до кінця року прийняти всі законодавчі акти щодо регулювання цього питання. І, власне говорячи, ми сподіваємося, що за допомогою картки чернівчанина всі пільгові категорії населення будуть отримувати на неї адресну допомогу. Звернулося до нашого банку 2500 мешканців міста і 1000 вже отримали, приблизно 980 вже отримали картку. Картку отримали для отримання послуг і також для користування знижками, які на сьогоднішній день вже реалізовані у партнерів. Збільшилася кількість точок, де можна отримати карту чернівчанина. Я би хотів сказати, що це є 9 відділень Ощадного банку у місті Чернівці. Ми вже зачепили і Садгірський район, і Південно-Кільцеву, поки що немає на Гравітоні. Центральна частина міста, проспект Незалежності, 2 відділення, де можна буде отримати. Вже з червня місяця в ЦНАПі можна буде отримати дану картку. Наші працівники будуть в визначений час перебувати в пенсійному фонді міському і перебувати в департаменті соцзахисту міському. І для того, щоб пенсіонери і всі отримуючи пільг і пільг і певних преференцій, вони у департаменті соцзахисту можуть отримувати, заповнити документи тоді, коли оформляють пенсію чи коли оформляють ту чи іншу пільгу. На даній картці є штрих-код. Даний штрих-код, він дає можливість визначати різні категорії, не тільки по щитувачу штрих-кода конкретно надати ту чи іншу пільгу за такою карткою. Там, наприклад, одна пільга на всіх. Даний штрих-код, він передбачає навіть можливість виділяти, наприклад, учасників АТО. Виділяти, наприклад, сім'ї постраждалих, сімей загинувших. Міська рада може, наприклад, якусь адресну допомогу надавати, і це можна буде виділяти. Картка повністю реалізована у форматі як платіжної картки, так і картки, якою можна отримати знижку.